Good day, everyone. Today I want to introduce you to my friend Gianluca Alberti, and he is the person that speaks Ukrainian pretty well, and he's from Brazil. Right now I want to make an interview in Ukrainian about his experiences in Ukrainian language and his methods of learning, and also his background, his history, why he decided to learn Ukrainian. Привіт, Gianluca. Доброго дня. Чесно кажучи, коли я познайомився з тобою десь порядку року тому в інтернеті, я був вражений твоїми знаннями української мови. Скажи, будь ласка, коли ти почав вивчати українську мову? Я почав вивчати українську мову 4 роки тому. Добре. А якими методами вивчення ти користувався? Ну, взагалі, я завжди вивчав за допомогою соціальних мереж, часто послухаю українські народні пісні та поспілкуваюся з друзями. Це дуже добре. А чому, яка основна причина, чому ти почав вивчати українську мову? Ну, це завжди важко пояснювати. Взагалі, дуже люблю культуру, історію, мову, народні пісні, футбол. Найголовніше, люблю Україну. Добре. Ти кажеш, що тобі подобається українська музика, і ти використовуєш як один із методів вивчення. Яка саме українська музика тобі подобається? Які виконавці? Які гурти? Ну, мій улюблений гурт – це дуже музику з Одеси. Чому? Тому що їх пісні не дуже патріотні. Я думаю, що це може підняти український настрій на цей важкий момент. Я знаю також, що ти недавно відвідав Україну. Які міста ти відвідав і які міста тобі найбільше сподобались? Яке одне місто тобі найбільше сподобалось? Я був у Києві, Харкові і після Одеси. Мені більше сподобалося Харкові та Одеса, тому що я дуже що Одеса, в принципі, славиться там красивими дівчатами. Я був там рік тому, і, в принципі, я не можу пройти по вулиці нормально. Очі розбігалися на різні сторони. І тому всім тим, хто не одружений, я раджу поїхати в Одесу і подивитися. Всім тим, хто одружений, в Одесу можу тільки порадити поїхати з точки зору туриста. Історичним культурним пам'ятникам. Ну, але для мене було більше зручне у Харкові, тому що Одеса – це дуже велике місто, але немає метро. Метро-метрома, дівчата-дівчатами. Ну, так, і сходи. Ти також казав, що тобі подобається футбол. Яка саме тобі команда подобається в українській лізі? Шахтар Донецьк. Не подобається. Чи подобається? Не подобається. Три причини. Перше, вони не грають за Україну, вони грають за Кметов. Шахтар – це як великий бізнес. Друге, бразилиці, що там грають, вони там вже живуть 9-10 років, вони зовсім не знають про Україну. Знаєте мову, для мене це дуже сумно. І третє, коли я був у Києві, я зустрічав деякі бразильські гравці Шахтаря. Я з них говорив на португальською, і вони на мене навіть не побачили. Вони дуже зрозуміли. З приводу команди Шахтар, у мене також був цікавий досвід. В мене була подруга із Бразилії, зараз я в принципі. І вона приїхала в Україну подорожувати, і в неї були знайомі з команди Шахтар. Вона дістала квитки в VIP-сектор, і ми прийшли, тоді Шахтар грав з командою Динамо, і Шахтар програв в кінці. І один був, я не
наскільки пам'ятаю, я тоді став співати гімн України разом з усіма, і моя подруга мене спитала: «Мана, чому ти встав, чому ти держиш руку на серці?» Я їй сказав таку фразу, говорю: «Моя улюблена команда «Динамо» виграла, ну я сам з Києва і також, в принципі, вболіваю за цю команду». І потім вона за мене запитала: «Чому ти не вболіваєш за «Шахтар»?» І я сказав, що гра, в принципі, з її сторони була трохи погана. І порекомендував її другові або змінити команду, або краще грати взагалі. Тут два варіанти взагалі, дві опції, як такі. І вона потім була дуже-дуже сердита на мене і навіть хотіла мене побити. Але, в принципі, це гра, а дуже-дуже. Також я, наскільки знаю, в тебе є блог, присвячений вивченню української мови. Точно, я бразилець. Для бразильців. Також, в принципі, цей блог він на португальській мові, я наскільки розумію, тому всі, хто знає португальську мову, не українською. І я думаю, всім тим, хто зацікавлений, хто знає португальську мову, чи це з Португалії, чи це з Бразилії, чи з Кабо-Верді, і також Макао. Світ великий, світ, для кого португальська мова є рідною великий, можуть використовувати цей блог. Я цей блог зазначу зараз тут у відео, і також цей блог буде записаний під відео. Ви зможете дивитися цей блог, і зможете почати вивчення української мови безкоштовно, якщо ви знаєте португальську мову. Então, acho que também vamos explicar um pouquinho português. Sim, então, Gianluca tem uma blog bacana sobre aprendizagem da língua ucraniana. E vi esse blog, acho que mais ou menos meio ano atrás. Eu gostei muito, porque tem todas as coisas básicas e explicado no jeito muito simples. Sim, eu gostaria de fazer uma observação nas duas línguas, em ucraniano e em português, pode? Sim, sim. Primeiro em ucraniano. Você pode ler sobre livros em América. Tu mostro Vicente, que o Yavivi Chave, ele é especial para mim porque tudo que eu estudei ao longo desses 4 anos eu escrevi um pouco nele. E então, que eu vou escrever esse blog debaixo de vídeo na descrição e também aqui vou tentar escrever no vídeo mesmo para todas as pessoas que têm interesse em idioma ucraniano, que a galera pode acessar esse blog e usar para aprender ucraniano gratuito. O que mais? Acho que já mais ou menos discutiu tudo. Então, agora vamos terminar nossa entrevista e acho que isso não é a última entrevista, vamos fazer de novo, acho que um pouco tempo depois, quando eu vou melhorar o meu português e você vai limpar um pouco o seu ucraniano com causa do sotaque e tudo isso, eu também tenho o sotaque. E zaraz ми будемо залишати це відео. Я думаю, що ми ще зробимо ще одне інтерв'ю через деякий час і покажемо вже трохи інший прогрес, як португальський, так і український мові. Сподіваємося. So, right now we are going to finish this video, and I hope this is not the last video we make, and we're gonna make this video in some nearest future, when we will improve our languages, both Portuguese and Ukrainian, and we share more methods and more tips how to learn and master Ukrainian. Até mais, see you around.